партією і вашим Національною радою української національної меншини Сербії. 11 років, тобто час вже достатній, між обласною державною адміністрацією і вашою структурою підписано меморандум. І саме головне, що не просто таке інше, що це просто меморандум. Меморандум буде підписаний на протязі цих років конкретними правилами, конкретними програмами, про які десь хотілося б декілька слів сказати. Це і проєкти літньої школи україністики, які були реалізовані 2009-2010 рік, участь в фестивалі конкурсі козацької пісні «Байда», коли приїжджали представники сербські діти до нас на Тернопілля. Це і екскурсійні програми щодо українців старшого покоління Сербії, які відвідували Тернопільську область. Не можна не відвідати постійну традиційну участь Тернопільської області в фестивалі української культури «Калина». Тобто фольклорні колективи наші постійно традиційно відвідують вашу країну. Ну і, безумовно, величезна вдячність за те, що даєте можливість